Живе телебачення кличе на живу зустріч до Львова. З нагоди дня свого народження команда «Живого телебачення» хоче зустрітися з друзями. Святкування 10-річчя відбудеться 13 серпня в Патріаршому домі у Львові у програмі «Архиєрейська божественна літургія», яку очолить отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Також на вас чекає концерт християнської музики, оркестр Львівської духовної семінарії. Канна. Попри все, отець Олексій Саранчук. На завершення – духовна програма і молитва за Україну на березі озера з отцем Лукою Михайловичем. Живе телебачення чекає на друзів!